Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами я, Надія Янець, і програма «Така, як є». Частинку себе вона вкладає в кожну пісню і намагається своєю творчістю виховувати патріотизм, прищеплювати любов до рідної землі. Сьогодні в гостях у мене композиторка Надія Ярославівна Галабурда. Вітаю вас, пані Надю. Дякую. Дякую, що завітали. Ви знаєте, дуже багато приємних слів, теплих чула від ваших колег про вас, від ваших односельчан. І тому зрозуміла, що ви маєте прийти до нашої студії, розповісти про себе, хоч вже не один матеріал про вас і написано, так? І у вас є цілий такий YouTube, власний YouTube-канал, який сьогодні якраз ми і презентуємо. Ну, тому я рада, що ви завітали і ділитиметеся з частинкою свого тепла. Дякую. Пані Надю, ви є авторкою музики до понад 500 пісень, так? Скільки часу ви пишете? Тяжко сказати, скільки часу, тому що був такий час, що вони народжувалися пісні в мене, але я їх не записувала просто. Угу. Тобто я відколи себе пам'ятаю, коли я вже вміла читати, то я читала віршики і мені хотілося їх співати. І навіть якось так, знаєте, мені було дивно, що хочеться мені співати віршик. Мені здається, що всі знають, що то так він має звучати, той вірш. І коли подружки до мене там якось свої якісь такі здивування висловлювали, то я як? От він так звучить, ну ти не чуєш, що? Ну, тобто в мене якось то все так, знаєте, на рівні підсвідомості, ну не знаю, напевно, що все-таки кожного при народженні Господь цілує якимись талантами, якимись дарами. Хтось в майбутньому там стає яким лікарем, хтось торти прекрасно пече, хтось пише поезію, ну а хтось пише музику. Так. І, напевно, я кажу, то таке. А коли ви почали вже записувати таке музику? Тоді, коли отримали освіту і зрозуміли, як це правильно оформляти? Коли почала записувати, то був час навчання в музичній школі. Коли я ознайомилася з нотною грамотною, коли вже нотна грамота... Спочатку я просто ознайомилася з нотною грамотою, але вона ще для мене в мене все на слуху було, і я, тобто, ноти в мене ще не писалися. Мені я сідала і підбирала функції, і грала, і співала, але ще не писала. А потім вже в якийсь момент я розуміла, що я щось забуваю, щось відкладаю і вже немає його. Я зрозуміла, що я повинна записувати то. Але коли я зрозуміла, то коли я співала свої пісні і подобалася моїм однооліткам, коли вони переспівували, вже почали там, я зрозуміла, що комусь воно подобається, значить комусь то треба, що та пісня появляється. І тоді я почала записувати. Ну, то було так дуже ще несміливо, таке, знаєте. А далі була вища освіта, так? І ви тепер працюєте вчителькою вокалу. Розкажіть про свою вчительську педагогічну діяльність. Скільки діток у вас займається? Скільки вже з-під вашого крила вийшло в світ? Діти займаються, я би сказала, що досить так бажано займаються вокалом. І скільки з-під мого крила вийшло, то дуже так, я не можу навіть сказати приблизно, тому що в свій час я працювала ще в будинку школярів під Волочиського району, в будинку школярів, і там також була вокальна студія, і була дуже гарна така атмосфера, творча атмосфера, і ми в свій час, то власне, і писали плюси, писали мінуси, і потім і сталося так, що в результаті є той диск, де вміщено 220 плюсів, плюсових фонограм, і плюс 220 мінусів.
Тобто, то є такий подарок для дітей, які бажають співати, які хочуть навчатися співати. Ну, і в моєму класі, так, на протязі часу були дуже гарні особистості, які вже сьогодні відомі в Україні. І я тішуся, я радію, коли мої учні стають вищими від мене, мається на увазі, десь вони вже там на світовому, на всеукраїнському рівні, про них вже знають. Тобто, ну, якось перераховувати не маю права, тому що можу когось упустити, а багато і в консерваторії вчаться, продовжують навчання. Дехто із тих дітей, які прийшли до мене, і в них помінялася взагалі думка на то, ким він хоче стати. Тобто, до того вони якось вчилися, там щось там вчилися, а прийшли, вони почали співати, і вони загорілися бажанням, і сказали, що так, я буду співати, і тому є покликання. Тобто я тішуся, що тими краплинками того, як сказати, правдивими тими іскорками добра, любові, які вдається прищепити в маленькому віці дітям. Тобто потішитися пробудженню сонечка, потім потішитися, як росте травичка, так? Як пахне квіточка, як вона виглядає, як метелик над квіточкою кружляє. Ну і то є киця, песик, якась, розумієте, квіточка, то все те, що ми повинні з самого дитинства прививати дитині. Тому що сьогодні такий час, знаєте, що дитина відірвана від реального життя внаслідок гаджетів, внаслідок заполонення того, що... І дитина... Ну, мені здається, що дитина повинна бавитися, повинна скакати, повинна бігати, повинна бачити того песика, повинна бачити ту травичку зелену. Ну, вона повинна бачити і вона повинна милуватися, вона повинна знати, відчувати, що то є. То, відчувати. Так? Реально. Реально, не в віртуальному світі, а в реальному світі. Бо якщо не буде, то не буде потім захоплення такого. Ну, вона буде ну, тобто дитині обов'язково треба з дитинства дати істину. Так. Істина. А істина в чому? В тому, що Бог нам дав безплатно, Бог дав нам світ, подарував нам кожну рослинку, кожну тваринку і нас в тому світі. І отже, кожна людина має свій план Божий, кожна людина має свою місію тут на землі. Угу. Має відбутися так, як Бог як запланував на нас Бог, так чи ні? От, власне, і потім я кажу, як той лебідь піднімається до гори і махає тими крилами, такими потужними крилами. Ну, то ж кожен раз чудо. А ми якось так проходимо повз, знаєте, і дітей так, знаєте, ведемо за собою, так, ну, не бачимо того сяйва небесного кожного дня. І якщо ми не приведемо дитину з малку до того, і тим більше, що розумієте, от інколи так батьки навіть на батьківські збори приходять, і в нас школа невеличка, в нас школа 63 дітей, але приходять, і вони не мають часу, вони навіть нам батьківські збори не мають часу прийти, щоб поцікавитися, як дитина співає, як дитина грає, що вона навчилася в тій музичній школі. Тобто ми їх запрошуємо, вони поспішають. А куди поспішають? Дитинства не буде другий раз. Твоя дитинка не буде 5-річна, 7-річна, 8-річна ще раз. Так чи ні? Ми мусимо тій дитині дати те, що ми мусимо дати. Ми мусимо давати сьогодні. На завтра вже буде пізно, тому що завтра дитина вже не буде така, яка вона сьогодні. Так. Тобто, і коли мене запитують, бо про що в мене пісні? Про в мене пісні, про любов. Про любов до землі, про любов до, насамперед, любов до Бога, тому що ми є Божі створіння всі, так чи ні? І потім до тої травички, до тої квіточки, до рідного порогу, до бабусі, до дідуся, до мами, до батька, до батьківського слова, мудрі поради, такі гарні пісні. Завдяки створюються пісні завдяки моїм співавторам, то вже інша цей. І привести дитину до розуміння світу того, що ми все одно, розумієте, людина народжується, будемо казати, без нічого, так?
І йде в вічність, в засвіти вона відлітає. Також будемо казати, те, що наряжають на людину, воно не має значення. Але що ти залишаєш людину на тому світі? Що ти залишаєш? Який слід ти залишаєш після себе? Мені здається, то є важливе. І кожна людина повинна розуміти, що сьогодні вона є, і дякувати Богові за той день, дякувати Богові за нашу зустріч, за те, що ви мене покликали. Я кажу, і я розумію, що оця книжечка була джерельце, вона була першою моєю такою ластівочкою, першою книжечкою, яка вийшла друкована. А коли вона вийшла? Вона вийшла у 2003 році. Потім видавництві «Підручники і посібники». Ну, історія тої книжечки, знаєте, то кожного разу можна розказувати дуже багато, але просто хочу сказати, вона не раз вже була перевидана, вона розійшлася гарними тиражами по не тільки по Україні, вона в світі, вона є, та книжечка, і з тої книжечки співають дітки, співають, навчаються. Я знаю, що ви знаєте, в Польщі... я дивлюся, що я, напевно, теж в школі по ній йшла, тому що я заходжу знайомі пісні, які ми в школі колись співали, «Облітав журавель», наприклад. Так. Ну, це правда. Я кажу, і є такі і в Польщі, і в Америці, і в Канаді. Так. Є просто, що приходять мої друзі і беруть, бо, наприклад, якщо є діаспора в Америці чи в Англії, і беруть ті пісні і співають там. А є так, що просто тепер, знаєте, світ дуже тісний. Тож медіа всі розвинені настільки, що просто перекидають всі, знаєте. Тобто і є так, що приїжджає людина там зустрічі роблять і я кажу, ой, каже, я ту пісню знаю, ту пісню. Тобто мені приємно, що, знаєте, з нашими піснями, власне, дуже багато дітей стають лауреатами всяких конкурсів. Конкурс. І всеукраїнських, і навіть міжнародних. І то є дуже приємно, то що. А взагалі скільки співавторів у вас? Ну, я бачу, є такі класики, так? Так. Борис Вінченко, Дмитро Павличко, Вінграновський, так? А з сучасників? А сучасних є дуже багато. Просто боюся, щоб щось когось не пропустити. Я собі навіть так занотувала. З Тернопільщини Леся Вознюк, то, власне, авторка, з якою ми видали цілу книжечку. «Торбинка Веселинка». То настільки світлі, настільки чисті ті вірші, знаєте, ну то таке, торбинка добра, знаєте, там. От як той їжачок там ті веселинки збирає, до кубки в мішок запихає і потім роздає діткам, знаєте, ті веселинки, ті. Ну, то тепер далі. Раїса Обшацька, дуже багато ми знаємо, Щорткова, поетеса. Леся Любацька, Оксана Жук, наша підволочиська, Дар'я Чубата, Богдан Мельничук, Арсен Вікарук, Марія Баліцька, Богдан Береза, Олексій Лещишин, Антон Гриб, і зараз ми співпрацюємо, Леся Заморська. Тобто є вже, знаєте, велика дуже кількість людей, з якими ми спілкуємося, які обмінюємося, я так називаю, духовне таке середовище, духовних таких, знаєте, як казати, посестри, побратими, що ми вже якось, знаєте, розуміємося на одній мові з ними. З Львівщини дуже гарна така княгиня українського слова Анна Канич. Дуже багато в мене написано, тому що якесь співзвучно в мене душа з її поезією. І Зиновій Филипчук також. Ми були на форумі книговидавництва у Львові, і ми познайомилися. Хоч я вже до того була знайома з його творчістю. Також настільки така класна поезія, така от, власне, дитяча, така дуже така близька, знаєте. Я завжди кажу, що поет не опускається до рівня дитини, він піднімається до рівня дитини. Тому що Бог ту дитинку поселяє на землю, і він десь, вона ще дитинка від Бога дуже недалеко, так чи ні? Або ми вже потім своїми такими приземляємося так, чим раз нижче і нижче. Тобто, і якщо поетові вдається так піднятися до того рівня, то таке блаженство, знаєте. І тоді та дитинка приходить, вона просто так, як її хліб. Вона бере ту пісню, вона задоволена. То співає про бджілку, як там та бджілка, знаєте. Ну, тобто, Івано-Франківська поетеса Віра Багірова, дуже багато ми створили з нею також. Ну, ще не видані ті твори, бо багато ще є таких, що не видані. Так, у вас на сьогоднішній день 4 пісенники вже, так, побачили? 6. Вже 6? Так. Ого. І плануєте ще? Ну, напевно,
невиданого ще дуже багато. Може така сама кількість ще могла би бути, якби. Так. Київщина. Ага, Івано-Франківськ, Віра Багірова, співавтор. Київ, Юлія Хандожинська, Одеса, Валентина Рожнова. Ну і плюс до того, бачите, що і Павличко, і Ліна Костенко, ми самою пані Ліною ми не спілкувалися, але просто так, як вона дарує світу своєї поезії, я так розумію, що ми маємо право вже ними користуватися, і дуже такі потужні ті слова, і потужна філософія шановної пані Ліни, я схиляю голову перед її творчістю. Не тільки я, будемо казати, а всі, хто думає, я думаю, зі мною згідні. Так. Ну і в мене є ще такий пластілий на слова Франка, Лесі Українки, Тараса Григоровича Шевченка, Катерини Перелісної. Такі, які я, ну, просто неможливо себе оминити, реалізувати, так? як українку, коли ми не доторкнемося до глибини життя, філософії Шевченка, чи Лесі Українки, чи Франка. І тому що я кажу, то невичерпне джерело, з якого поколіннями п'ють, і напитися неможливо, тому що завжди є спрага в тих, хто хоче пити, так чи ні. Так. Тому що Шевченка читаємо, перечитуємо і завжди знаходимо щось нове і свіже, і актуальне, ніби для нинішнього часу він писав хоч. Я пропоную зараз переглянути все-таки відеопрезентацію вашого YouTube-каналу, тому що на ньому насправді є величезна кількість пісень, які ви написали, так ви виконані вже дітками з усієї України. Тут таке невеличке відеопрезентація, а якщо вам буде цікаво переглянути, почути ті пісні, то заходьте, будь ласка, на YouTube-канал і слухайте, насолоджуйтеся. YouTube-канал «Джерельце» називається, так, як і пісенька. Так, канал «Джерельце». Прошу. «Джерельце» Надія Галабурда. З любов'ю до України. Надією, що діти – це запорука кращого майбутнього. Та вірою у велику силу музики було прикликане натхнення, яке дозволило перевтілити слова українських поетів у милозвучну пісню, завдяки якій у серці дитини проростає паросток свідомості. Запрошуємо вас поринути у співанку нашого роду разом із композитором дитячої музики Надією Галабурдою та її учнями. І на закінчення, напевно, хотілося сказати, що кожна людина повинна розуміти, що вона один раз в житті людина, і залишатися завжди людиною, насамперед. Людиною як Боже створіння. Тобто в кожного з нас є своя конституція, тобто Біблія, книжка, на яку ми повинні звітувати перед тою книжкою. І ще в далекому минулому я записала такі слова, які, я думаю, що вони дуже актуальні назавжди. Ви вже чуєте, як ніжно і мелодійно лється музика джерельця. Чудово! Це допоможе нам навчитися любити і поважати рідну землю, українську мову, свій народ. І лише тоді прозорі струмини нашого джерельця зможуть перетворитися в могутній потік, який нестиме життєдайну силу і до кореня, і до крони, і до цвіту, і до плоду нашої свідомості української культури. Дякую вам. Безмежно дякую. Надія Галабурда, композиторка, сьогодні в нашій студії. Я вам щиро безмежно дякую за зустріч. За такі за запрошення. Теплі, глибокі, щирі слова. Дякую. Залишайтеся, далі буде.